Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що ми не маємо єдиного інформаційного поля всередині країни, в тому, що Закарпаття, в котрому відбувається безліч несамовито цікавих подій, тобто цілій Україні для початку треба відкрити Закарпаття і відкрити не тільки що там каву і коньяк Тиса. Це так, це значить, це ціла решта України знає, так що в Закарпатті найкраща кава і, значить, і чудовий коньяк, так. От, але розумієте, ну неправильно це, коли, скажімо, у вас відбувається такий Чендей-фест літературний, а решта України навіть не знає, що саме Іван Чендей був закарпатський письменник, був автором сценарію «Тіней забутих предків». Цебто, от скажете, «Тіні забутих предків» от методом, значить, найелементарнішого соціологічного опитування, там, шахматки якоїсь примітивної, от зупинитись на розі і опитувати перехожих у Києві, там, чи в Дніпрі, чи в Харкові, так, назвуть Параджанова, значить, можливо, Іллєнка, Миколайчука. Чендея не назве ніхто, тобто, от просто так лишилося, як його тоді заасфальтували і зарепресували, в цих щербицьких репресіях 70-х років. Отак воно досі десь на обласному рівні, тоді як прецеденти, скажімо, локальних літературних фестивалів, на які з'їжджається ціла країна, ну даруйте, ось цей самий Нью-Йорк у Донбасі на лінії вогню. Ну так, всі знали, що в Нью-Йорку відбувається всеукраїнський літературний фестиваль із перспективою на міжнародний. Значить, чому не зробити ось цей Чендей-фест просто міжнародним фестивалем, де в форматі міжнародного літфесту так, от будуть заходи, присвячені конкретно Іванові Чендею, і це собі спокійно розвиватиметься, і це відповідно вводитиме, вписуватиме, даватиме Закарпаттю своє культурне обличчя на тлі цілої України.